Шкільний музей є візитівкою навчального закладу, і тому він повинен розкривати його історію від часу заснування до сьогодення. Музей не повинен стати складом різних речей. Він повинен бути постійно живим кабінетом, органічно пов'язаним зі шкільним життям, з вивченням всього курсу його історії. Музей – це і є історія, а історія – це шлях у майбутнє. Доброго дня! Ви завітали у музей однієї із найстаріших шкіл нашого міста – загальноосвітньої школи номер 1. Музей наш заснований у 80-х роках попереднього століття. Тобто він уже впродовж багатьох років діє. За допомогою спільної діяльності і дітей, і батьків, і учителів назбирано дуже багато матеріалів, які засвідчують і історію попередніх років, і історію сьогодення нашої школи. Нещодавно ми відсвяткували наш славний ювілей – 100 років. Мабуть, не кожен навчальний заклад може гордитися з такої дати. Ми раді. Я стою біля одного з екземплярів нашого музею – це макет школи, який створено родиною випускників Григоренків, випускників нашої школи. Коли діти з батьками спільними зусиллями створили макет нашої школи, намагаючись передати всі нюанси у будівлі приміщення. Наш музей має експозиції за кількома темами скомпоновані. Одна частина музею – це історія нашого закладу. З чого все починалося, хто працював у нашому закладі. Звичайно, не могли ми не висвітлити такої сторінки, як Друга світова війна в історії нашого закладу. Тому що багато вчителів воювали і повернулися після війни живими і продовжували працювати в школі. Багато учнів, на жаль, пішло на війну і не повернулося. Є у нас частина експозиції, яка присвячена подіям сьогоднішньої війни на Сході. Це випускники школи, учасники АТО. І, звичайно ж, сучасне життя нашого закладу. Життя школи – це не тільки дзвінки на уроки і дзвінки на перерви. Не тільки спілкування дітей і учителів, а це ще і калейдоскоп тих подій, тих свят, тих заходів, які відбуваються в межах нашого закладу. І учасниками цих заходів є, звичайно ж, наші випускники і наші учні. Є ще одна частинка нашої виставкової такої композиції – це дерево шкільного роду. Тут ми збираємо світлини випускних класів. Коли приходять діти на вечір зустрічі випускників, а він у нас є традиційним, щорічним, діти обов'язково шукають світлину свого класу, хочуть себе знайти, своїх однокласників і раді від того, що вони знаходять.